12 година. Поблизу входу до одного із супермаркетів збираються працівниці Народного дому та вихованці театру «Мініатюр». Серед них – 11-річний Володимир Погорілий. Я буду читати вірш «Поет в облозі» з іншими учасниками театру «Мініатюр». Угу. Ніколи не виступав в супермаркеті? Ні, ніколи. Хвилюєшся? Так. Скільки сьогодні років виповнюється Лесі Українки? Чи подобається тобі її творчість? 150, так, вона мені подобається, творчість. А чим? Леся Українка писала все через свою душу. Вова, потім Анна Вадимівна, потім Ярослава, потім Валерія оттуда виходить. Учасники читають вірш Лесі Українки «Поет під час облоги», виходячи із різних торгівельних залів. Ні, я хочу крізь сльози сміятись. Серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Дуже сподобалась ця вистава дитяча, і дівчата добре підготували все. Я думаю, що це допоможе нашій молоді більш уважніше звернутися до творчості Лесі Українки, зацікавитися цією творчістю. Я думаю, що Україні потрібно знати вірші Лесі Українки. Коли розказували вірші, я теж розказував їх про себе, бо вчив їх у школі. Таким чином ми, ну, наче об'єднуємо всю творчість Лесі Українки ось таким, от таким ось заходом. І бажаємо, можливо, хтось підхопить цю ідею, і також на сторінках Facebook або YouTube ми побачимо відголоски цієї нашої акції. Тривала акція з нагоди 150-річчя від дня народження Лесі Українки у супермаркеті близько 10 хвилин. Юлія Щербак, новини на Суспільному.